британський прем'єр, який пішов у відставку через Брексит, сьогодні в Києві. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії зустрівся зі студентами в університеті імені Шевченка. Відносини з Росією, які виклики перед Україною, що робити молоді, про що ще говорили і скільки тривала лекція прем'єра. Ольга Кравченко знає більше. В Інституті міжнародних відносин яблуку ніде впасти. 2000 студентів прийшли сюди послухати лекцію екс-прем'єр-міністра Британії Девіда Кемерона. Я хотів би скористатися можливістю цієї зустрічі для того, щоб запитати про перспективи України в об'єднаній Європі, а більш конкретно про безпекові виміри цієї співпраці. Яке є бачення людини з-за кордону, більше того, видатного політика, щодо місця України в світі? Частина студентів не вмістилася і слухають лекцію в холі. Серед гостей – викладачі і посол США в Україні Марій Йованович. Девід Кемерон готується до лекції за лаштунками. І ось він – в улюбленій синій краватці. Свою лекцію Кемерон починає зі спогадів, як уперше ще студентом побував у Києві. Далі говорить про майбутнє і російську агресію, у якій Британія завжди підтримувала Україну. І запевняє, робитиме це і в майбутньому. Потім переходить до викликів, які стоять перед Україною. Один із них – президентство Дональда Трампа у США і його відносини з Росією. Ці взаємини не повинні шкодити державам у Східній Європі, які обстоюють свою незалежність. Не можна робити Америку знову великою, послаблюючи при цьому інші країни. Ще одна велика проблема України, уже внутрішня – це корупція. Рівень корупції в Україні і досі абсолютно неприйнятний. Це важко, на мою думку, переоцінити ту шкоду, яку корупція завдає політичній системі. Це пухлина, яка може вбити країну. Водночас, за словами Кемерона, інвестори бачать в Україні великий потенціал, але бояться ситуації, коли закони в державі не виконують. Інвесторам необхідно почувати себе захищеними. Я розумію, чому ваша молодь хоче подорожувати і жити за кордоном. Але цій державі потрібні такі юні люди, як ви, які хочуть будувати своє майбутнє тут. Свою промову Кемерон завершив посланням до всієї української молоді. Ви так багато досягли і можете досягти ще більше, про що мрієте тут, в університеті Шевченка. Визначаючи своє майбутнє, будьте амбітними, і я буду з вами на кожному кроці. Ольга Кравченко, Володимир Вістяка. Новини на Першому.